Попри те, що в уряді просили не замовчувати незаконні дії роботодавців, які відправили своїх підопічних у вимушені відпустки, кількість тих, хто або тимчасово опинився без роботи, або взагалі став безробітним, зросла. Відтак подати документи для реєстрації в службі зайнятості тепер також можна онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт служби зайнятості, обрати рубрику «Електронне подання документів», де й можна ознайомитися із усією необхідною інформацією. Потім варто обрати центр зайнятості, у якому ви плануєте безпосередньо стояти на обліку як безробітний. А також завантажити із сайту дві заяви. Їх потрібно роздрукувати і заповнити власноруч, поставити підпис та відсканувати за допомогою безкоштовних додатків. До цих заяв потрібно додати ще декілька скан або фотокопій документів, перелік яких також можна відшукати на сайті. Все це разом сформувати в єдиний архівний файл і надіслати на електронну адресу обраного вами центру зайнятості. Подальший зв'язок із вашим кар'єрним радником відбуватиметься через електронний кабінет. Не виходячи з дому, тепер можна подати заяву на отримання субсидій тим, хто втратив роботу через карантин. Щоб зробити це, потрібно перейти на сайт Мінсоцполітики, обрати розділ із субсидіями, зареєструватися там за допомогою електронного підпису або банку ID, заповнити заяву про призначення субсидії та додати декларацію про доходи і витрати. Вже на електронну пошту надійде повідомлення про реєстрацію звернення. Якщо на поштовій скринці нічого не виявити, заяву рекомендують заповнити повторно, а вже саме рішення з приводу надання допомоги надійде впродовж 2 тижнів із моменту реєстрації звернення. Така послуга доступна ще з 2017 року, а зараз у період карантину є неабияк на часі. Отож, новоспеченим батькам слід зайти в електронні послуги на урядовому порталі. Там одразу можна подати заяву, в якій вказуєте усі необхідні дані своєї малечі, а також свої. Однак для цього потрібно мати цифровий підпис та завчасно відкрити банківський рахунок для соціальних виплат. Заяву на призначення допомоги можна подавати протягом року з дня народження дитини. І заява розглядається 10 днів. Але якщо ви подаєте заяву з електронним цифровим підписом, вона має бути розглянута протягом 1 дня. Лише за наявності цифрового підпису ця процедура видасться вам легкою, бо ж якщо робити усе це через електронну пошту, то все одно доведеться завітати до працівників Мінсоцполітики особисто. Електронний цифровий підпис можна замовити безкоштовно та дистанційно, якщо ви є клієнтом Приватбанку. Усі роз'яснення щодо цього зможете відшукати на їхньому сайті. Зареєструвати фізичну особу-підприємця тепер можна за 10 хвилин за допомогою урядової платформи «Дія». Для цього вам знадобиться знову-таки електронний підпис, за допомогою якого потрібно зареєструватися у кабінеті громадянина на сайті «Дії», заповнити онлайн-форму на отримання послуги. Її автоматично надішлють до реєстратора за місцем вашої реєстрації. Додамо, що отримати ліцензію на послуги автоперевезень або ж будь-яку іншу довідку можна знову-таки онлайн. На цьому ж порталі тепер є аж 27 доступних послуг для громадян. А ще там можна перевірити інформацію про себе із 5 державних реєстрів. Для реєстрації дітей у дитячі садочки на Львівщині запрацював новий електронний сервіс. Відтак, в онлайн-режимі батьки зможуть зареєструвати свою дитину у чергу до одного із понад 500 закладів дошкільної освіти на теренах області, а потім відстежувати хід своєї заяви. Автоматизований сервіс покликаний зробити процес зарахування малечі у садочки прозорим та відкритим. Слідом за електронними картками та рецептами у квітні повинні з'явитися і електронні лікарняні. Їх планували запровадити ще торік. Втім, і зараз на сайті МОЗ оновленої інформації щодо цього немає. Мета таких осучаснених лікарняних полягає у тому, щоб покласти край корупції у сфері соціального страхування. Таким чином, кожен лікар, який видаватиме листок непрацездатності, повинен буде завірити довідку цифровим підписом в електронній системі і за це нестиме особисту відповідальність. Уся інформація через реєстр у пенсійному фонді передаватиметься у фонд державного страхування. Тобто вже з першого дня хвороби працівника роботодавець зможе перевірити на сайті ПФУ, чи відкрив той лікарняний. До слова про пенсійний фонд. Подати скаргу, заяву на перерахунок пенсії або ж дізнатися дані з реєстру застрахованих осіб можна також безпосередньо з дому. Тож перш ніж кудись виходити, ретельно ознайомтеся із інформацією на сайті структури. Валерія Паненко, «Правда тут, Львів».